Безумовно, кадровий, скажімо так, голод і плинність у команді Зеленського, воно є чимось більшим, ніж просто зміна особистості, бо давайте згадаємо, що дійсно деякі кандидати, деякі чиновники, вони не те, що менше року пробули на своїх посадах. Були прецеденти, коли менше доби, коли людина виграла конкурс, а потім її посаду скасовували. І вочевидь все це фактично руйнує систему державного управління, на превеликий жаль. І коли ми говоримо про кадрову політику, дійсно була Dream Team, які пішли з різних причин, але давайте згадаємо, що за цей рік в команді Зеленського було достатньо багато корупційних скандалів, і ніхто з тих, хто потрапив в ці корупційні скандали, він не позбувся ані посади, ані мандату. І це, до речі, дуже яскраво окреслює пріоритети, теж на превеликий жаль, бо люди йшли через певні проблеми, нелояльність, але ті, хто потрапив у корупційні скандали, як народний депутат Кириченков, як народний депутат Холодов з правками по тютюну, Плівки, Єрмака згадаємо, і можна ще говорити достатньо довго. Всі вони отримали, скажімо так, бронь від будь-яких кадрових рішень. І дійсно, от ви достатньо добре показуєте кадри, де зараз відомо, що більше трьох десятків кварталівців та їх родичів зайшли у владу, і всі вони знаходяться при посадах. І, на превеликий жаль, ми бачимо, що ситуація в країні погіршується. Пане Олександре, в нас буквально залишається 30 секунд до кінця етеру. Хотілося б дізнатися от вашу думку. Якби у вас була можливість випити з президентом філіжанку кави і поставити йому питання, яке питання за філіжанкою кави ви б йому поставили? Я би, мабуть, його все ж таки спитав про те, хто все ж таки оплатив відпочинок в Омані, чартер, і чому в порушення антикорупційного законодавства ці витрати не були вчасно задекларовані. Дякуємо, Олександре. Олександр Леонов, виконавчий директор Центру політичних досліджень Пента, був з нами на зв'язку. Нагадаю, ви теж можете доєднуватися. Ми ставимо вам запитання. Воно досить просте. Як ви оцінюєте рік президентства Зеленського? Ну, здавалося б, просте. Не просте, але відповіді чіткі. Позитивно, негативно, визначайтеся. Підсумки підіб'ємо у програмі «Чільне» о 19-й. Ну що ж, далі час новин на 4-му. Ну і очікуємо прес-конференцію Володимира Зеленського. А зараз слово передаємо колезі Анатішку. Готова поділитися найсвіжішою інформацією. Будь ласка, Аня. Дякую, колеги. У цій годині розповім про акцію «Хто замовив Катю Гандзюк?». Активісти вимагають